Так, всі переживають за нашого Машика після вулиці. Як з ним, що сталося? Для тих, хто ще не знає, возили Машу в село. Вона у нас путешествувала. Сьогодні я вирішив ризикнути і випустив її на вулицю. Маша, іди до мене. Маша. Машка. Трішки розкажу про враження Маші на вулиці. Як ви розумієте, мені також було трішки страшнувати її випускати, але я все ж таки вирішив ризикнути. Маша вже начебто до села трішки звикла, то я вже подумав, що все буде добре. І як ви бачили, випустив її на вулицю. Трішки побігала. І багато людей пишуть, що не потрібно було це робити, що вона могла втекти, що вона як звикне до вулиці, то обов'язково втече. Можливо, це все і буде. Але поки що цього не сталося, слава Богу, тому все добре. І Маші дуже тяжко буде на вулиці жити самі, тому що вона до цього всього не звикла. Я бачив, як вона себе вела там, коли бігала по дереву. На неї там і горобці налетіли, вона не знала, що з ними робити, і я їй також не міг нічим допомогти. Та й взагалі, не знаю, мені здається, що вона в дикій природі не виживе, якщо її випустити. Тому думаю, що Маша буде постійно до нас повертатись. І так, читаю ваші коментарі. Дуже багато людей цікавиться, що з Машою, чи з нею все добре. Все добре, ми вже приїхали в Київ, вже Маша переночувала вдома, там, де жила раніше. Так що з Машиком все добре. Хоча, напевно, вона вже відвикла, їй в селі набагато краще було. У неї там цілий чердак був. Ціла літня кухня, да, Машик? Свобода, ніхто не закриває, сама бігає собі. Давай, Машик, виходь. Путешествуй. О! Машик, ти засиділась чи що, напевно? Папа трішки колеса дома відремонтував, тепер не скрипить, як скрипіло. Що, Машик задоволений. Маш, ти за 3 години втомилась, да, напевно, їхати? Це ось її кімната. Хто ще не знає. Да, Маш, давай, там тобі по шторам лазити не можна було, а тут, звісно, свобода, да? Та мама тобі по жопі швидко б надавала за штори. А тут побігла. Маш, ти згадала свою кімнату чи ні? До речі, подивіться, як носик у Машки линяє вже. Це за 3 дні в селі, Маш, так твій носик полиняв, це ж надо. А ну подивись камеру. Машулька. Три години їхали в машині, так Машку, напевно, вкачала, бо вона її в хату, в квартиру, як заніс, так вона так трішки трусилася. Звісно. Дорога не дуже хороша, тому їхали, як їхали, да, Машик? Чудік.